Патріоти юнацтва табору «Салют» розпочали кримінальне провадження. На навчаннях займаються, сібри займаються дайвінгом. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сьогодні до табору «Салют» мала приїхати комісія з Миколаївської облдержадміністрації. Зараз там працює наша кореспондентка Ніна Булах. Ніно, розкажіть нам про стан табору. Вітаю, Вікторія. Значить, коли ми були в таборі «Салют», то ніякої комісії при нас не було. Можливо, були вони раніше, а можливо, під'їдуть пізніше. Ніякої перевірки ми не побачили. У таборі «Салют» відпочивають діти учасників АТО, сиріт та з багатодітних сімей. Вони приїхали сюди безкоштовно, в табір. Заїхали десь тиждень тому. І з перших днів скаржились на жахливі умови в таборі. Діти нам показували, в яких умовах вони там проживаються. Звісно, жахливо, ніяких норм санітарних там не дотримано. Тріщини в стінах, дірки. Деякі діти говорили, що у них навіть живуть криси в кімнаті. Ну, ось так. І дуже скаржаться на харчування в школі. Говорять, що на столах таракани повзають, борщ їм розсипають у відрах, тобто взагалі їм не подобається, як вони харчуються в столовах. Але керівництво це заперечує і говорить, що у них все дотримано, всі санітарні норми у них є. Дякуємо. Нагадаю, на зв'язку була наша кореспондентка Ніна Булах прямо з табору «Салют». Нагадаємо, вчора, 1 липня, 16 дітей з діагнозом кишкова інфекція госпіталізували до Березанської центральної районної лікарні. Хворі знаходяться в інфекційному відділенні. Про це повідомила речниця управління охорони здоров'я Ангеліна Кріхелі. Діти відпочивали у таборі «Салют» у зоні відпочинку Коблеве. Директор «Салюту» звернувся до Березанської ЦРУ щодо огляду дітей з підозрою на кишкові захворювання, і до закладу було направлено лікаря-інфекціоніста. Ці діти оглянуті медичними працівниками і забезпечено відповідну госпіталізацію 16 дітей у стані середньої важкості до інфекційного відділення Березанської ЦРУ. За словами головного лікаря Березанської центральної районної лікарні Василя Гайдаржи, джерело зараження – їжа або напої. Попередній діагноз – це агастроентероколіт. Дітки у середньому та легкому стані перебігу хвороби. Остаточні діагнози – після кишкових посівів. Медикаментами директор табору забезпечує. Ну, зараз звичайна робоча обстановка. Записуємо історію хвороби, призначаємо ліки в присутності педіатра та інфекціоніста. За словами голови Березанської райдержадміністрації Сергія Танасова, у таборі відбудуться перевірки. Ситуація стабільна. Звідки ляд взявся у очах? Зараз вже займається Держпродспоживслужба. Але ми торік мали спільну ситуацію, дуже схожу. І в очах був вживання їжі в несанкціонованих місцях. Вони її купували на сертифіковану їжу. Найближчим часом будуть проведені всі заходи по перевірці цього табору. Вікторія Чернявська, новини UA Миколаїв. У Миколаєві триває відключення від централізованого водопостачання боржників. У рейді з співробітниками комунального підприємства «Миколаївводоканал» поїхали і наші кореспонденти. Вулиця Вінграновського, 5. В одного із мешканців заборгованість 4,5 тисячі гривень. Співробітники водоканалу намагаються поспілкуватись із боржниками. Чи відкрили мешканці будинку двері та чи мають дії перевіряючих юридичне обґрунтування? Дивіться у наступному випуску. Сьогодні в Одесі проходить перший практичний день українсько-американських навчань «Сі-БРИЗ-2019». Військові відпрацьовують водолазний компонент. В ньому беруть участь 9 водолазних груп, 125 людей з 6 країн. Учасники навчань представили водолазне обладнання, з яким працюють, та відпрацювали завдання.
Молдавис. Let me know when it's hooked up. Сьогодні ви мали можливість побачити наші головні завдання, які ми тут випрацьовували. Це пошук, ідентифікація та розмінування вибухонебезпечних предметів як на поверхні, так і під водою, а також на гідротехнічних спорудах та на корпусах кораблів та суден. Також іншими завданнями є обстеження, підготовка до підйому затонулих предметів, підводна сварка та різка під водою. Дві пожежі в Миколаївській області сталися в ніч на 2 липня. Так, о 3:02 загорівся автомобіль ВАЗ-2107, припаркований на вулиці Достоєвського в місті Первомайськ. За вказаною адресою прибув черговий караул. Вогонь охопив площу 8 квадратних метрів. Пожежу загасили за півгодини. О 4:33 рятувальники виїхали на пожежу двох гаражів на вулиці Героїв Врадіївщини, селище міського типу Врадіївка. Перш ніж приступити до гасіння, перекриття та покорівлі споруд, рятувальники викотили на подвір'я два легкових автомобілі, які знаходились всередині приміщень, тим самим не допустивши їхнього займання. О 4:46 пожежу площею 9 квадратних метрів загасили. На місці працювало 8 рятувальників та 2 автомобілі. Причини займання встановлюються. У зв'язку з ліквідацією аварії на мережах водопроводу центр міста Миколаєва залишиться без води до вечора. Про це повідомляється на офіційній сторінці служби оперативного реагування Facebook. Воду перекрили о 9:30. Витік води відбувається на перехресті вулиці Велика Морська, Соборна. На час ліквідації аварії воду перекриють до 17:00. Без води залишаться вулиці Соборна, Лягіна, Шевченка, Велика Морська та Потьомкінська. Це були всі новини на цю годину. До наступних зустрічей.